Навіщо сортувати сміття? Для того, щоб це було чисто. Щоб не воняло. Щоб було чисто. Для того, щоб брати сміття, потім робити з нього метал, залізо, там, пластмасу. Типу, тому що його треба новий папір або пластик новий. Бо картон трошки твердий, а папір плоский. Щоб було чисто. І гості наказали, що тут клад. Тому треба прибиратися. Так треба, щоб було чисто. Да. І потім, щоб ігрушки, якщо поломані, треба теж викидати. Не патолики треба викидати, якщо поломані. Викидати треба. Щоб була чистота. І викидати його треба. І моя мама замітала по всіх полаків і мила пол. А я мив руки. І я мила руки. Для того, щоб їх перевозили. Сміття забираємо з сувоз. І його потім перерубляють. А коли ламається, я його теж перерубляють.